Добрий вечір, дорогі глядачі. Сьогодні я буду говорити на українській. Українською я буду говорити. Я шукала тут людей, які можуть зі мною поговорити на українській. Але не знайшла. Я знаю українську. Я знаю цю чудову мову. Дуже скучаю, бо не можу ні з ким поговорити по-українськи. Люди добрі, поговоріть зі мною поговоріть. Дайте мені згадати Івано-Франківський район, Коломийська область, село Коршів, 6 років. Як я вбігала до лісу, і мене шукали. І там я навчилась співати пісні, українські народні. І я думаю, що частина мого серця лишилась там, з українськими народними піснями. І зараз я вам заспіваю. Заспіваю я. В мене ведмідь добре потоптався по вухах, але я буду співати від щирого серця. І я надіюсь, що від серця до серця це дійсно дійде. Ірина Білик, Бумбокс, я була на вашому концерті тут в Тель-Авіві в 2011 році. Бумбокс приїжджав до нас в Тель-Авів. Там було накурено, але я локтями, я вже не пам'ятаю, як це буде по-українськи. Я розштовхала їх і підійшла до самої сцени. І весь концерт я була біля сцени. Я вас чула. Я положила руки на сцену і чула вас. Не чула, а чула. Ти кажеш, що він далеко, ти кажеш, не чужий. Каже, життя нестерпне, я відповідаю ні. Допоки живеш, Марічко, невільна душа співа. Життя, як прозора річка, течуть, як вода, слова. Не плач, Марічко, не плач. Не плач, серце не край. Не плач, Марічко, не плач. Співай, Марічко, співай. Ти кажеш, що вчора вкрала. Не красти ж сьогодні гріх. А потім вірші писала і молилась за нас, за всіх. А ранок то був кохання і розчарування час. Казала собі востаннє, та все знову раз у раз. Не плач, Марічко, не плач, не плач, серце не край. Не плач, Марічко, не плач. Співай, Марічко, співай. Марічка та
та Магдалина. На зле повелось обом, Марічка та Україна, край шляху стоять разом. Чекають та виглядають, чи краще йде життя. Та раптом мені здалося, що то не вона, то я. Не плач, Марічко, не плач, не плач, серце не край. Не плач, Марічко, не плач, співай, Марічко, співай. Я з вами, я з тобою. Ольга Буравчико, моя найкраща подружка з Чернівець, з якою я навчалася в школі. Я з тобою, Вера, часть моего сердца осталась. Я не знаю, часть ли сердца, часть ли души осталась, но я скучаю. Скучаю. Эта память во мне останется. Память первого снега. Когда замело, высоко-высоко. Ладно, пока-пока.